Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус анонсував поставку наступного озброєння в Україну у 2024 році Системи протиповітряна оборона ІРИСТ СЛМ. Боєприпаси до Джепат. Додаткові артилерійські системи з понад 230 тисячами боєприпасів. Понад 80 танків «Лепард» на 5 Додаткові бойові машини піхоти. Додаткові інженерні машини та мостоукладачі 450 бронеавтівок, системи розмінування, дрони, радіолокаційні системи та системи розвідки. Цього року Німеччина планує також навчити 10 тисяч українських військових.